Відкрите тренування для своїх шанувальників провела збірна України по футболу. Подивитися на улюблених гравців на стадіоні «Металіст» зібралися кілька тисяч вболівальників. Побувала там і Юлія Котелевська. На автобуси з футболістами національної збірної України вболівальники очікують кілька годин. Їх поява у вестибюлі стадіону «Металіст» провокує справжній фурор. Поки гравці роздають автографи, головний тренер національної збірної Андрій Шевченко йде на прес-конференцію до ЗМІ. І одразу спростовує чутки про те, що він покине команду та стане тренером італійської команди «Мілан». У мене немає ніяких планів і не було, щоб навіть думати, щоб покинути команду. Переді мною стоїть задача, я вірю в колектив, вірю в нашу збірну, тому я тут знаходжуся і працюю. І я збираюся свій контракт доработати до кінця. За словами Андрія Шевченка, він та його команда мають намір вийти у чемпіонат Європи з футболу 2020 року. А ще, керуючись нагодою, звернувся до вболівальників. Чекаємо вашої підтримки. Будь ласка, приходіть і підтримуйте команду. А вболівальників у збірної і справді багато. Попри прохолодну погоду, на відкрите тренування команди прийшли подивитися кілька тисяч людей. Ждем, чтобы наша сборная показала хорошую игру, чтобы мы вышли, чтобы мы победили. Я всех болельщиков желаю только самого лучшего нашей сборной. Тренування збірної тривало близько 2 годин, після чого футболісти вирушили на трибуни до вболівальників, аби роздати автографи та зробити спільне фото. Крім того, на «Металісті» відбулася службова нарада за участі представників Української асоціації футболу, обласної влади та правоохоронних органів, де обговорили питання забезпечення громадського порядку під час проведення матчу відбіркового етапу чемпіонату Європи з футболу. Очікується, що спортивний захід відвідає близько 35 тисяч вболівальників. Охороняти публічний порядок буде більше 2,5 тисяч силовиків. Це дійсно для нас подія, адже ми пишаємося тим, що ми залишаємося центрами розвитку міжнародного спорту. Як це не було важко, але нам футбол вдалося повернути до Харкова, міжнародний футбол, завдяки особистій роботі, втручанні Юлії Світличній. Всі питання стосовно протипожежної безпеки, щодо безпеки всіх вболівальників, щодо безпеки футболістів, щодо приїздів, від'їздів, супроводів, сьогодні були обговорені, тому немає таких дуже серйозних питань, які ми не могли б вирішити. Тому все на сьогодні в робочому порядку, і ми готові до проведення цього матчу. Гра між збірними України та Литви відбудеться вже цієї п'ятниці на стадіоні «Металіст». Що важливо, до трибун фанатів будуть запускати не за 3 години, як завжди, а за 2. Юлія Котелевська, Дмитро Позняков, вечірні новини.